В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Сьогодні у Брюсселі тривають переговори України, Росії та ЄС про продовження транзиту газу нашою територією. Адже нинішній контракт діє до 31 грудня цього року. Росія ж намагається побудувати обхідні трубопроводи, але поки не встигає їх задіяти, тож деякий час Україна їй буде потрібна. Але наша держава прагне підписати довгостроковий контракт. Віце-президент Єврокомісії Марош Шефчович уже поговорив з очільниками «Нафтогазу» і «Газпрому» з кожним окремо, а потім відбулася тристороння зустріч. Подробиці дізнаємось від нашого колеги з Радіо «Свобода» Григорія Жигалова. Зараз намагаємося встановити з ним зв'язок, але мені передають, що не вдається, тож повернемося до цієї теми пізніше. Доводити справи до суду та зробити все, щоб корупціонери були покарані. З таким посланням президент Володимир Зеленський звернувся до працівників Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Глава держави запевнив, що тиснути ні на кого не буде, а навпаки готовий захищати працівників антикорупційних служб, а також працюватиме над роботою судів. Зеленський наголосив, що нині у суспільства великий запит на справедливість, його треба виправдати, тож прийшов зарядити НАБУ і САП енергією. Я як обраний президент України, я дуже хочу, щоб ви знали, що руки у вас не зв'язані. Будь ласка, ми дуже хочемо, щоб всі корупціонери, всі топ-корупціонери, щоб вони дійсно відповідали законодавству, щоб вони дійсно заслужені вироки отримали, тому що нам суспільство це ніколи вже не пробачить. Дивіться, ми впливати на вас не будемо, а якщо хтось тисне, ви нам кажіть, на них будемо. Заряджений енергією президента НАБУ почало діяти. Оголосили про підозру екс-очільниці Національного агентства з питань запобігання корупції Наталі Корчак. Їй інкримінують приховування статків. За інформацією детективів, Корчак не задекларувала півмільйона гривень. Зокрема, 2016 року не внесла у звіт про статки свій автомобіль. Кримінальний кодекс за це передбачає штраф, громадські роботи або тюрму до 2 років без права обіймати певні посади. І зараз знову повертаємося до включення з Брюсселі. Нагадаю, там були тристоронні переговори щодо транзиту російського газу українською територією. І на зв'язку зараз наш колега з Радіо «Свобода» Григорій Жигалов. Григорію, добрий вечір. Отже, чи є вже новини, що вдалося досягти на цих перемовинах? Інно, добрий вечір. Буквально хвилину тому закінчилися усі останні брифінги, тож маємо вже що розповісти з цього приводу. Новий раунд не приніс новин у газовому діалозі. Більше того, Європейська комісія виявилась досить роздратованою відсутністю результатів. Про це трошки пізніше розкажу. В принципі, було 100% відчуття дежавю, якщо порівняти з подібною зустрічю минулого місяця. Першими вийшли представники російської делегації, основний меседж росіян. Усе конструктивно, вони, мовляв, налаштовані транзит, але далі нюанси. Чекають, коли Україна імплементує європейське газове законодавство, мовляв, далі вже будуть його вивчати, і лише після цього на його основі будувати контракт. Є ще момент. Міністр енергетики Росії прив'язав майбутнє транзиту із вирішенням судових суперечок, які «Нафтогаз» веде проти «Газпрому» в міжнародних судах. Українська сторона теж каже, що все було досить конструктивно. Нагадала, що розповіла, що Європейська комісія виступила із пропозицією, яка дозволить підписати контракти на транзит і на інтерконект до кінця року, а питання скасування позовів проти «Газпрому» вважають не пов'язаними напряму із транзитним договором. Кажуть, Україна не може просто так взяти і відмовитися від цих позовів. Тепер щодо позиції Єврокомісії. Щойно от закінчився брифінг єврокомісара Шефчовича, який він, власне, головував на цих переговорах. Шефчович, на відміну від представників української і російської делегації, не приховував роздратування тим, що немає результату. Давайте просто послухаємо, що він сказав буквально щойно. Закінчили четвертий раунд переговорів щодо транзиту російського газу через Україну. Час пливає, і ми маємо поспішати, аби досягти консенсусу. Я маю сказати, що я розчарований сьогоднішнім результатом. Я пропонував, щоб сторони домовилися про тривалість угоди і щоб договір Україна і Росія підписали якнайшвидше.
Разом з тим європейських споживачів Шефчович запевнив, що газові сховища заповнені, перебоїв із поставкою газу не буде. А от тим не менше в Європі хочуть бачити і Київ, і Москву надійними експортерами і надійними транзитерами газу. Ну, дипломатично, але ну це такий досить прозорий сигнал. Інно. Дякуємо, Григорію. Це був наш колега з Радіо Свобода Григорій Жигало про тристоронні переговори в Брюсселі. Турборежим зменшують, але працюватимуть наполегливо. Сьогодні депутати на Погоджувальній раді планували роботу на тиждень. Домовилися, що насамперед візьмуться за соціальні гарантії і статус бійців добровольчих батальйонів, а також спробують розглянути два законопроекти про деофшоризацію. Ці закони, на думку спікера, мають розпочати боротьбу з ухиленням від сплати податків. А вже завтра депутати спробують ухвалити покарання для кнопкодавців. Нагадаю, за два місяці роботи нового парламенту було зафіксовано три випадки персонального голосування. У двох з них задіяні представники «Слуги народу», за що просили вибачення і пообіцяли переказати місячні зарплати на благодійність. Це досить ганебне явище, яке поки що існує в стінах парламенту. І такими кроками ми його поки що зменшимо, я сподіваюся, в подальшому зможемо повністю ліквідувати такий прояв ноу-хау українського парламенту як кнопкодавство. А у ці хвилини фракція «Слуга народу» зібралась на закрите засідання в Конгресно-виставковому центрі «Парковий». Планують обговорити скандал у фінансовому комітеті Верховної Ради та підозри, що депутати брали хабарі за провалення законопроекту, який мав скасувати посередницькі схеми під час оцінки нерухомості. Очікується, що на засідання приїде і президент Володимир Зеленський. Також є інформація, що саме засідання буде закритим для всіх, крім самих нардепів «Слуги народу». Тож будь-хто сторонній, а також навіть помічники чи консультанти потрапить на зібрання не зможуть. І більше інформації вже буде у фактах о 21.05. Сьогодні на передовій зафіксовано 5 обстрілів. Ворог гатив з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Під вогонь потрапили позиції біля Попасної, Травневого і Золотого 4 за межами ділянки розведення. На щастя, наші вояки не постраждали. У прифронтовому Маріуполі тривають останні приготування. Вже завтра там відбудеться масштабний інвестиційний форум «Resync Invest in Ukraine». Його проводять за ініціативи президента Володимира Зеленського. Це перший такий захід, який відбуватиметься поза межами столиці. Участь вже підтвердили понад 500 бізнесменів з України та за кордону. Також до Маріуполя приїдуть керівники світових фінансових установ. Вони разом з українською владою обговорять інвестиційний потенціал України. На форумі уряд представить кілька проєктів для бізнесу. Більшість стосуватиметься відновлення інфраструктури Донбасу. А переконувати інвесторів вкладати гроші в Україну особисто будуть президент, прем'єр та спікер Верховної Ради. На форумі ми покажемо, що вже встигли зробити, та розповімо про шляхи розвитку пріоритетних для нас галузей. Цей форум проводиться для іноземних та українських інвесторів. Але я хочу, щоб ми з вами не забували. Кожен громадянин повинен стати інвестором для нашої рідної країни. Харківські слідчі перевіряють причетність загиблого кілера Олексія Тітова до ще кількох замовних убивств. Зокрема, до розстрілу 2016-го Юрія Димента, друга мера Харкова Геннадія Кернеса. Поліція чекає результатів ДНК-експертизи зі зброї. Гадаю, у п'ятницю у Харкові кілер Олексій Тітов убив кримінального авторитета Тайсона і поранив іще одного. Після цього намагався втекти, але під час переслідування поліцією підірвався на гранаті. На дачі, де він жив, знайшли цілий арсенал зброї. Гранати, автомати, кулемети, тротилові шашки, карабін з оптичним прицілом та кілька бланків паспортів. За даними поліції, Тітов – житель Горлівки, має судимість за вбивство. 6 років тому він перебрався до Харкова і мав зв'язки з кримінальними угрупованнями. Серед основних версій нападу – переділ кримінальних сфер впливу між донецькими і харківськими бандитами. Зрозуміло, що працюємо і в напрямку ДНК, ми працюємо і в напрямку гільзотеки. Чистосердечні признання вже ж ніхто з цих людей не дасть. Але злочини ми повинні розкривати, і ми їх розкриємо.
У Чернігові спала гепатиту А. У лікарні опинилися вже 16 школярів. Навчання призупинили до 1 листопада, повідомили у мерії. Нині тривають протиепідемічні заходи. Усі працівники та учні окремих класів пройдуть обстеження. З підозрою на гепатит А чернігівські школярі почали надходити до лікарень з 21 жовтня. Також ознаки інфекції виявили у співробітниці шкільного харчоблоку. Саме вона і може бути джерелом спалаху. Нагадаю, поліція вже відкрила кримінальне провадження за порушення санітарних норм. Гепатит А найчастіше передається через брудні руки, воду та від хворої людини. Перші симптоми – висока температура, блювота, слабкість. Старші люди переносять хворобу складніше. Коридори, туалети, тверді меблі, підвіконня. А самі як себе забезпечують? Маски медицинські. Для того, щоб убезпечити дітей, себе і працівників, ми проводимо посилені заходи прибирання відповідно до медичних рекомендацій використання засобу діхлору, які використовуються в школі для дезобробки. А у Києві зафіксували ще один випадок захворювання на дифтерію. З таким діагнозом вихідними госпіталізували 36-річну жінку. Про це повідомила радниця міністра охорони здоров'я. Хворі вже ввели протидифтерійну сироватку і перевіряють її трьох дітей. Чи була жінка щеплена, поки невідомо. Це вже четвертий випадок захворювання. Минулого тижня дифтерію діагностували у 9-річного школяра з Києва та у мешканця Тернопільської області. А напередодні недугу виявили у 15 студентів в Ужгороді. Тим часом медики наголошують, сироватки проти дифтерії катастрофічно мало. Лише 140 флаконів на всю Україну, а без неї смертність 50%. Тож потрібно відновлювати своє виробництво. Нині ж МОЗ розробляє план дій у разі поширення дифтерії. Водночас медики наголошують, нині зростає захворюваність і на коклюш, паротит та ботулізм. У нас нет готовности отвечать нормально, адекватно на любые вспышки инфекционных болезней. Нет ни одного нормативного документа по дифтерии, утвержденного государством. Ну нет его. Лечение, стандарты оказания медицинской помощи. Україна збільшує продажі сільгоспродукції до країн ЄС. Цього року вітчизняні підприємства експортували на 38% більше, ніж минулого, і заробили 7 мільярдів євро. Про це йдеться у звіті Європейської комісії. Тим часом у Кабміні порахували, що лише зернових відвантажили на 5 мільйонів тонн більше, ніж торік. Тож нині наша держава – третя в переліку експортерів до країн Європи. На першому місці США, на другому – Бразилія. Люди втратять робочі місця і агробізнесу загрожує банкрутство. Усе це може статися, якщо уряд таки зменшить фінансування галузі і скасує систему компенсацій, зокрема при купівлі вітчизняної техніки. Відповідно, постраждають і виробники сільгосприладдя. Репортаж Наталії Жуковської. Оце ми робимо тюковози для круглих тюків. Зараз відправляємо по всій Європі їх, в Казахстан. Пан Анатолій власним заводом не натішиться. Підприємство чоловік заснував 26 років тому. Нині тут випускають понад 2000 причепів за рік. А ще різноманітні цистерни, зернопакувальне обладнання, розкидачі міндобрив та іншу техніку. Половину продукції збувають за кордон. У нас за минулий рік був 1 мільярд гривень обороту. Половину, 500 мільйонів, ми продавали в Україні, половину на 30 країн Європи і навіть Австралії. Робота в цехах кипить. На підприємстві працює 850 людей. Середня зарплата понад 12 тисяч гривень. Це ріжеться метал, чорний метал, сталь-3. Валерій тут з початку заснування заводу. За 25 років доріс до бригадира. Пригадує, раніше, аби нарізати метал, прикладав чимало зусиль. Нині все автоматично. Починали з болгарок, із дрельок, а зараз вже дійшли до таких супертехнологій лазерних різок. Перш ніж дати завдання комп'ютеру, майбутні вироби проєктують в 3D-вимірі. Потім з цих деталей складається причіп і робляться креслення. Для того, щоб працівники в цехах могли правильно зварити і отримати в цілому готовий нормальний прицеп європейської якості. Сергій – головний конструктор. Заради омріяної роботи змінив рідний Кривий Ріг на Сумське село. Думав їхати за кордон та побачив завод і плани змінив. Тепер у свої 30 керує людьми та бідкається. Кадрів не вистачає, професіоналів нема. На цей момент нам необхідно десь 20-25 інженерів. З кадрами досить складно. Того, щоб підготувати нового спеціаліста, потрібен не один рік. Та й працюючих людей, можливо, доведеться скорочувати, якщо держава відмовить аграріям у 25-відсотковій компенсації вартості сільгосптехніки та обладнання вітчизняного виробництва. Відтак, об'єми виробництва українського можуть зменшитись в рази. В Україні не менше 100 підприємств із господарського машинобудування. Якщо в них зараз продажі падуть на 30%, їм прийдеться 30%
своїх працівників звільняти. А як же економіка буде працювати? Податки в бюджет впадуть на 30%. Українські виробники радять чиновникам рахувати європейський досвід. Там фермеру, який купує техніку, повертають половину вартості, а то й більше. Наприклад, в цьому році на 4 мільйони продали в Румунію. Нам заплатили, і держава їм компенсувала не менше половини. А фермер, який тільки починає, йому 70% вартості продукції компенсує держава або Євросоюз. Уряд не заперечує, фінансування АПК на 2020 урізали. Замість цьогорічних 7 мільярдів обіцяють майже 4,5. Там 4,4 мільярди ще вирішується, як вони будуть розподілені. Mm-hmm. Також, якщо від детінізації будуть додаткові доходи, ну, наприклад, якщо податки будуть більше платитися, ми готові частину цього переключати на підтримку. Та виробники техніки і фермери самі щороку платять чималі податки. Пан Анатолій торік до бюджету заплатив понад 150 мільйонів гривень і створив нові робочі місця. Тож урядовців просять дотаційну програму не вбивати. Є шанс українській економіці, українському сільськогосподарському машинобудуванню піднятися з колін. Є розроблена програма, яка без яких взяток, без корупції працює. Навіщо різати курку, яка несе золоті яйця? З Сумщини Наталія Жуковська, Ольга Чайкота, Євген Тур, Факти, ICTV. Корвалолу 60 років. Ці популярні ліки були створені в Україні за зразком німецького препарату. Головна перевага – значно менша ціна, тож Корвалол став лідером продажі. Як виявилось, Корвалол не зовсім від серцевих хвороб, як багато хто думає. Наталя Луценко все розкаже. Так, сучасне обладнання виробляє десятки мільйонів пляшечок Корвалолу на рік. Картина доволі звична, але наприкінці 50-х майже увесь процес відбувався вручну. І виглядав ось так. Це були перші партії Корвалолу на пострадянському просторі. Препарат став своєрідним ноу-хау, бо за рецептурою відтворив німецькі седативні краплі валокардин. Склад простий, утім дієвий. Якщо говорити про секрет легендарного Корвалолу, в чому секрет успіху, насправді дуже просто. Це ефективна заспокійлива дія і доступна помірна ціна. Попри те, що цей препарат переважно заспокійливий, його десятиліттями сприймали як засіб від болю в серці. Хоча ліки виробляли для приборкання нервового стану або панічних атак. Він дійсно може допомогти при определенних проблемних ситуаціях, зв'язаних з серцем, частично урядити частоту сердечних сокращень, якщо вона зв'язана з психоемоціональним напруженням. Це моя аптечка. В арсеналі ліків Лідії Олексіївни Корвалол з 83-го року. Після операції на серці медики призначили саме цю скляну пляшечку як порятунок від тахікардії. Нині краплі для неї – ліки універсальні. Корвалол, звісно, употребляю, тому що в ту погоду, от як туман, починає тахікардія, починається якась тяжесть, то, звісно, десь капель 25-30 я от при такій погоді я п'ю. Та навіть за 35 років вживання Корвалолу дозованість препарату у жінки дуже помірна. Я не перебарщую. Чому? Тому що з Корвалолом теж дуже треба бути осторожним. Далеко не усі такі обачні. Лікарі не радять вживати Корвалол часто. Бувають люди, які в фантастичних кількостях починають використовувати дані препарати, сталкиваються з розвитком залежності від них. Зараз препарат експортують до пострадянських країн, до Європи та Азії. І в Україні ліки теж тримають свої позиції, їхнє виробництво прибуткове. Тож за препарат з історією 60 років точиться гаряча суперечка між його основними столичними виробниками – компанією «Фармак» та «Дарниця». З 2004 року за інтелектуальну власність щодо самої назви «Корвалол» відбулося не одне судове засідання. Головний аргумент «Фармаку» – вони першими зареєстрували препарат після розпаду Радянського Союзу. «Дарниця» почала виробництво після 2000-х. Це приклад недобросовісної конкуренції. Чому? Тому що компанія, фактично використовуючи вже добре відоме позначення по відношенню до фармаку, використовує його для позначення свого препарату. Водночас опоненти у «Дарниці» переконані, що назва препарату створювалася за радянських часів, коли поняття інтелектуальної власності не існувало. Тож «Корвалол» не може бути зареєстровано лише за одним виробником. Ну, це все було совєтське час, і в Совєтському Союзі діло в тому, що прав інтелектуальної власності як такових ні у громадян, ні у підприємств не було. Іменно поэтому гражданину, коли він в Совєтському Союзі покупав «Корвалол», було абсолютно все одно, хто производитель цього товару. І поки сторони конфлікту збирають аргументи кожен на свою користь, бюджетний «Корвалол» заспокоїть ще не одну тахікардію українців. Препарат за стільки десятиліть не втратив своєї популярності, його дохідність на ринку перевищує 100 мільйонів гривень.
Про вміст та дію цих крапель виникне ще не одна дискусія, але поки що це найпопулярніший седативний засіб в Україні. Наталія Луценко, Артур Турович та Олександр Назаренко. Факти. ICTV. На Луганщині транспортний хаос. 70% маршрутників нині працюють нелегально і вже майже витіснили офіційних перевізників. Попит на сірі послуги великий, адже їздять за більш вільним і зручним графіком. А влада і контролюючі органи на таке свавілля чомусь заплющують очі. Хто кришує нелегалів, дізнався Владислав Круглов. Щоб виїхати з Сєвєродонецька, люди ловлять автобуси на вулиці, просто піднімаючи руку. Це нерегулярні перевізники, в народі їх називають нелегалами. Вони вже фактично витіснили з ринку офіційних перевізників. Оксана і хотіла б відмовитися від нелегальних мікроавтобусів, але каже, їздити ж якось треба. Я часто їжджу в командировки город Дніпр, Харків і Старобільськ. В зв'язку з тим, що у мене командировки, я зіткнулася з тим, що проблема купити офіційний білет, відповідно, який я можу потім відчитатися командировочне. На відміну від автобусів з офіційно дозволеними маршрутами, нерегулярні перевізники не дотримуються жодного графіку. Виїздять, щойно заповнюється салон. Тож пасажирам не потрібно чекати часу відправлення. Керівники автостанції стверджують, 70% пасажирів просто з-під носа забирають нелегали. Нелегальні перевізники нам заважають нашій роботі. Звичайний автобус чому б не буде виконувати рейс, бо там нема людей, пасажирів. А пустимо їздити. Це, звісно, нікому ніякої пользи не принесе. Через це офіційні перевізники зазнають збитків і зменшують кількість рейсів. Стало плохо зараз їздити. Рейсів автобуса немає. Приходиться стояти на дорозі. Голосуєш. На автовокзалі мені відповіли, що автобусам невигідно їздити. Власникові мікроавтобуса не обов'язково отримувати призначення на міжобласний маршрут, але в такому разі потрібно забути про щоденні поїздки і навіть заборонено мати табличку з напрямком руху. Побачивши знімальну групу фактів, водій її міняє. Це вже порушення закону. Якщо на автобусі зазначено нерегулярні перевезення, то водій повинен продемонструвати пакет документів, ліцензію на перевезення, маршрутний лист, договір надання послуг та страховку на кожного з пасажирів. Нерегулярні перевізники по закону України у вас повинна бути ліцензія і маршрутний лист. Нерегулярна є ліцензія. А можете показати документи? Водій з кимось радиться, маршрутка заповнюється, щойно починаємо говорити з пасажирами, шофер миттєво реагує. Можете хоч хтось сказати, ви замовляли квитки, чи ви просто прийшли, сіли сюди в автобус? Нічого не кажуть, не розказують. Таємницю викриває приїзд поліції. Усіх документів не надає навіть власник мікроавтобуса. Чому у вас не було Сєвєродонецька, Хмельницька, Луганська, також не було написано? Давайте письмову заяву, ми відповімо на всі письмові заяви. Ну, будь ласка. Водій не компетентен в даному питанні. Він не Ну, я в нього питаю, чому він це не зробив? Ви пробачте, ви затримуєте транспортний засіб, він повинен рухатися. Факти написали поліції, заяву про порушення, реакції досі немає. Чоловік, що так впевнено себе поводив, Євген Ігнатів. Директор фірми-перевізника, в минулому поліцейський знаменитість. У листопаді 2017-го разом з колегами з Укртрансбезпеки був затриманий на хабарі у 82 тисячі гривень за надання дозвільних документів нерегулярним перевізникам. Обласна влада про транспортні проблеми знає, але переконує, що немає компетенції для втручання. Укртрансбезпека повинна, ну скажімо так, більш жорстче перевіряти, тому що там є порушення і все. За 5 днів відрядження представники Укртрансбезпеки так і не знайшли часу зустрітися з журналістами фактів. Лише постійно повідомляли, що їх немає у місті. Поки державні органи з'ясовують, хто має розбиратися у транспортній проблемі, щороку нерегулярники здійснюють близько 500 000 перевезень по області і близько 100 тисяч за кордон – до Росії. З мільйонних заробітків до бюджету не надходить жодної копійки. Владислав Круглов, Євген Тур, Ігор Прокопчук. Факти. ICTV. На цьому факти. Бажають вам гарного вечора і прощаюся до 21:05. Побачимось.